У Запоріжжі почав роботу другий міжнародний інвестиційний форум. Основні теми заходу – розвиток співробітництва між громадами та бізнесом, підвищення енергоефективності території, реалізація міжнародного досвіду та залучення інвестицій. В інкофорумі беруть участь представники з півсотні країн світу, головні спікери, українські та іноземні експерти з питань енергоефективності, бізнес-стратегії та децентралізації. Паралельно працює тематична виставка. Пізніше відбудеться засідання міжнародного трейд-клубу України. Очікується підписання кількох угод. В Запорізькій області послідовно впроваджується ухвалена на минулому інкофорумі методологія залучення інвестицій в об'єднані територіальні громади. І вже зараз перші спроможні громади презентують свої інвестиційні паспорти, розроблені за підтримки обласної адміністрації, обласної ради, агенції регіонального розвитку і Запорізької області проєкту «Юліт». Цей документ реально надасть громадам Запорізького регіону, і вони стануть в авангарді економічного розвитку країни. Переваги децентралізації відчули і в Запоріжжі. Так, активно реалізуються інфраструктурні проекти, програми будівництва житла та розвитку транспорту. Затверджений генеральний план міста. Це один із кроків, вважає міський голова Володимир Буряк, для підвищення інвестиційної привабливості Запоріжжя. Кожна територія, кожне місто, я буду казати про місто Запоріжжя, повинно робити, і я впевнений, що ми робимо те, щоб сюди заходили гроші, дійсно заходили гроші. Нам потрібно дійсно сьогодні зробити те, чого потребують сьогодні люди. Люди потребують сьогодні постійного місця роботи, постійного заробітку, і саме головне, що вони потребують того, щоб у них була віра в майбутнє.